спілкування з тими, хто пише, з тими, хто читає, хто творить культуру, хто підтримує українське слово. Програма цих днів, вона надзвичайно різноманітна і цікава. Ми приїхали, із нами наші відомі письменники, і з ними будуть відбуватися творчі зустрічі. На площі Театральній вже завтра стартує поетичний марафон за участі шкільної та студентської молоді – освітян. Проанонсували і фестиваль «Історія.UA», який планують провести згодом в Ужгороді. Це такий новітній фестиваль популяризації нашої історії, популяризації нашого минулого новітніми засобами. Зокрема, це через ігри, через якісь арт-плакати, через виставки, через візуальне мистецтво, через театральне мистецтво. Думаю, програма буде дуже цікава. Разом з усіма українцями закарпатці мають змогу перевірити свої знання з української мови та граматики написанням диктанту. Зі студії Українського радіо його традиційно озвучить професор Олександр Авраменко. Ні тема, ні об'єм тексту наразі невідомі. Однак взяти участь у написанні може кожен хоче і хто має радіо. Початок завтра об 11 годині в обласній бібліотеці і в малому залі облдержадміністрації, ви всі знаєте, де це. І там будуть брати участь, в тому числі, держслужбовці. І самим написати, спробувати, нагадати от для самого себе рівень володіння письмовою українською мовою. Голова Національної спілки письменників України Михайло Сидоржевський каже, щасливий, що такі заходи проходять і в різних містах України. Вважає їх вкрай необхідними. Ми живемо в стані війни, зрозуміло так, але культура сьогодні, інформаційна сфера – це передова цієї війни. І держава має розуміти, наскільки важливим є значення цієї складової. Завершить заходи святковим концертом у драмтеатрі «Ужгорода».